Шановні лікарі України, COVID-19 набирає обертів, а отже, час зустрітися в нашій традиційній ординаторській онлайн в компанії провідних інфекціоністів та лікарів-опорних лікарень для того, щоб відповісти на наступні запитання. COVID-19 в Україні. Що очікувати цього сезону? Який штам є домінантним? Особливості перебігу захворювання? Провідні симптоми, покази до госпіталізації? Що нового в менеджменті COVID-19 та як профілактувати фатальні ускладнення? Про все це та багато іншого ви почуєте на телеконференції «Нова хвиля COVID-19 в Україні. Практичний досвід лікарів опорних лікарень», яка відбудеться 11 жовтня о 13:00. Більш того, під час телемосту заплановано інтерактивну вікторину, за результатами якої ви маєте шанс отримати подарунки, які допоможуть саме у вашій роботі. Це фонендоскоп, пульсоксиметри, тонометри, інгалятори та інші заохочувальні призи. Одним словом, буде цікаво і насичено. Тож, не відкладайте. Реєструйтеся зараз за посиланням, яке знаходиться нижче. Побачимось 11 жовтня о 13:00.